черговий раз рота Черні повернулася із сходу, де займалися відновленням та підтриманням порядку в містах Донеччини, а саме в місті Маріуполь. Службу несли на контрольно-пропускному пункті, одному із який входить до міста Маріуполь. Також здійснювали охорону стратегічно важливих об'єктів, займалися безпосередньо патрулюванням міста Маріуполь і навколишніх його територій. Під час служби було виявлено ряд порушників, ряд правопорушень, як адміністративних, так і кримінальних. З останніх, що найбільш заповнилося, був виявлений та затриманий громадянин, який відноситься до незаконного збройного формування. Затримали його на блокпосту, він хотів виїхати із міста Маріуполь, тобто далі в Україну, в невідомому порядку. Дану особу було запрошено в моду для перевірки, перевірили по базам, виявилося, що дана особа перебуває в розшуку і по списку входить до складу незаконних збройформування. Дану особу негайно було затримано, викладено слідчо-оперативну групу і передано для складання інших нормативних документів. А також під час патрулювання навколишніх територій виявлений та затриманий громадянин, який незаконно зберігав, використовував та застосовував зброю. На що були складені відповідні документи. Служба на блокпосту організована нормально. Мною спільно з центральним відділом, керівництвом центрального відділу поліції міста Маріуполь було організовано, встановлено додатково три нових модулів відпочинку. Вони комфортабельні, теплі, всередині повністю обустроєні для тимчасового проживання. Тобто буржуйка, ліжко, столик, крісло, пластикові вікна, нормальні теплі модулі. Повністю були забезпечені твердим паливом, а саме дровами. Це вже органи місцевого самоврядування забезпечували. Зараз повернулися додому, декілька днів відпочинемо і будемо далі займатися своєю справою, а саме захищати батьківщину і здійснювати охорону громадського порядку в місті Чернігів. Давай команду, сейчас же будет оповідати. Меняй, крутка, меняй. О, ручку. Угу. Понял. Так, злагоджено все хорошо пройшло. Всіх благодарю за службу. Утрілись даже з костями на пальцях і на мізинцях. Треба вестися акуратно. Казав, їжте сало, а там море рядом, треба було рибу. Тут завжди було. Значить, одного знайдемо.
17, 10 чоловік на больничці. Зачитую, хто буде нести службу. Потім вийде там 3 чоловіка з больничного, проще. Дві машини. Где-то ставьте, щоб я не забыл. І командири ваші тоже. Обращайтесь, розвезет тому. Солянка є. Синій їде. Сьогодні туди, на чорт. На базу. Грузіть. Да, ми заберемо. Зараз вигружаємо свої речі, для того, щоб автобус нас не чекав. Аленщика.